Маленькі, маневрені та мультифункціональні. Нещодавно придбані бобкати активно трудяться на прибиранні снігу. Є бобкати у нас, машина, міні-погрузчик, економний, ефективний. Використовується різне навісне обладнання, ковшове, роторне і лопати. Вони використовуються для очистки дорог, також тротуарів, проїжджої частини, остановок. Дуже ефективні. Вже цієї ночі використано 24 тонни посипкового матеріалу. Фахівці переконують, запасів вдосталь. Для лютих морозів і ожеледиці закуплено і бішофіт. На низькому старті й техніка, і працівники. Цілодобові чергування, закупівля нової техніки. У місті заздалегідь дбають, аби зима була безпечною. На сьогоднішній день зарезервовано порядка 100 єдиниць техніки, з яких 30 єдиниць – це ті, які в 7-минутний виїзд і 7-минутна реакція. І остальні 70 єдиниць – це по необхідності привлекаються додатково з промислових підприємств. Цьогоріч придбано 40 одиниць навісного обладнання – ковші, відвали. Устаткування легко трансформується, а відтак підлаштовується під конкретні завдання. До кінця року в місті з'явиться 20 одиниць важкої техніки. А разом з тим фахівці нагадують про особисту відповідальність городян. Согласно правил благоустройства, утвержденных депутатами городского совета, зона ответственности не только территория, которая находится в собственности или пользуется человек или субъект предпринимательской деятельности, а и в том числе 15-метровая зона от границы этого земельного участка. І ще одне просте правило для городян – не ставити автівки вздовж дороги. Припарковані у неналежному місці машини дуже ускладнюють роботу снігоочисної техніки. І водіям, і пішим не зайве слідкувати за прогнозами, аби негода нікого не застала зненацька. Дар'я Ворона, Артем Мельник. Програма «Місто».